Питання, яке було піднято, це вибори президента Російської Федерації. Окей. Неправильне визначення. Це перепризначення президента Російської Федерації, яке буде саме в день незаконної анексії Автономної Республіки Крим. Я звернувся до наших американських партнерів з тим, щоб Сполучені Штати жорстко засудили нелегітимність проведення виборів президента Російської Федерації на території України, так як голосування в Криму є незаконним. І в Сенаті, і в Конгресі, і в всіх державних інституціях Сполучених Штатів цей сигнал прийняли. Голосування на території Автономної Республіки Крим є незаконним. Це означає, що в цілому виборчий процес президента Російської Федерації не відповідає міжнародному законодавству. Okay. Другий блок – те, що стосується санкцій. Ви дуже правильно підмітили. Російський план – це будь-якими засобами і методами або роз'єднати Європейський Союз, або підірвати довіру до України, або роз'єднати Європейський Союз і Сполучені Штати, або продемонструвати начебто, які росіяни великі прихильники мирного процесу врегулювання, і зняти санкції. Зняти санкції, які є дуже жорсткі, введені після того, коли Росія здійснила агресію по Донецькій і Луганській областях. Санкції по Криму не є такі жорсткі. Угу. І тому друге питання, яке ми піднімали тут, це необхідно об'єднати кримські санкції з санкціями по Донецьку і Луганську. Щоб Путін не думав, що якщо він забереться з Донецька і Луганська, то зразу вся санкційна політика по відношенню до Російської Федерації буде розглянута, і на ньому залишаться тільки, ну, я скажу, частково символічні санкції по незаконній анексії Криму.